50 тварин в одному легковику, не рахуючи людей. Харківська родина вивезла з-під обстрілів з північної Салтівки не лише власних домашніх улюбленців, а й тих, кого раніше залишили господарі або виконали з ветеринарних клінік. На Кіровоградщину, де втікачам надали прихисток, вони приїхали лише в домашніх капцях, бо рятували найцінніше – життя чотирилапих та крилатих. Як вся ця компанія вмістилася у маленькій машині, досі не розуміють ані самі переселенці, ані ті, хто їх зустрічав на мирній території. Більше про дивовижний порятунок розкаже Олена Шворок. Заходіть, ніхто не кусається, взагалі ніхто. На новому подвір'ї родини Кудрявцевих гамірно. Чотирилапі переселенці радіють волі, бо півтора місяця разом із господарями просиділи в підвалі під обстрілами. До війни подружжя мало 5 собак, але сусіди тікали від вибухів і залишали своїх улюбленців. Перше час люди просто залишали ключі. Покормите кролика, ви розстаєтесь, покормите там ще кого-то. І у нас вдома просто були вот ключі від всіх квартир. А потім, з часом, звісно, ну куди, ми ж не оставимо їх, прийшлося забрати всіх. У підвалі свого будинку рятували і тих, кого господарі чи ветеринарні клініки просто викинули на вулицю. Собак було 16. Ще, да, всього, мабуть, штук 50 живих душ. Еще кролики, морские свинки, попугаи, шиншиллы, чего там только нет. Люди бежали, выносили все, все, что можно было, все живое. В клетках, аквариум стоял между этажами с черепахой. Все, что можно, мы забрали. Все, что влезло. Коли росіяни в черговий раз накрили Салтівку різнокаліберною артилерією, родина вирішила виїжджати. Ми, коли грузились, 200 метрів від нас снаряди взривались. Я в машину покидав все, що мог, і уїхав. 4 мішка корма, скотчем прив'язано, криші були. Все, більше нічого, вещей не було. Всі в одній клітці, я не знаю, як ніхто не дрався, тишина була. Свинки теж по банкам, попугаї, ну, і літали по салону. Там черепаха, яка по торпеді, по машині бігала всю дорогу. В машині була настільки гробова тишина, настільки от після вирватися оттуда. Так і їхали 400 кілометрів до селища на Кіровоградщині. Місцеві волонтери, які приготували для переселенців будинок, були вражені побаченим. Вони коли приїхали і почали виходити з цієї машини, я просто не розуміла, куди вони всі разом розмістилися. Собаки, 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 клітки, коти. Чимало чотирилапих чи пернатих переселенців розібрали місцеві жителі. Інші досі чекають на нових господарів. Це з Харкова, Северної Салтівки. Вона просиділа 11 днів закрита в клітці. Не в клетке, в доме, но без воды, без еды нам привезла ее служба спасения. Она очень хорошая, добрая, ласковая, хорошая собачка. Это вот свет клиники, их выставили. Мальчик был очень агрессивный. Это тоже вот еще шерстка отрастает, тоже абсолютно лысая была. Ну, просто так ветклинику не сдают животных. Здесь больные, старенькие. За цими клопотами про власний біль Тетяна та Михайло намагаються не згадувати, хоча вони пережили справжнє пекло. Взривалось все, все вокруг. У нас много було і трупів во дворі, і рядом в сусіднім дворі, і, ну, і дітки, і жінці ногу оторвало, ребенка розорвало. Много було горя, дуже багато. А самое страшное, даже в этой тишине, когда уже все успокоилось, все, ты понимаешь, что вот твои соседи, они умирают не от того, что не от старости, а от горя, которое они видят. Попри це, родина мріє повернутися у рідний Харків і привезти деяких евакуйованих тварин. За ними, певні, ще повернуться господарі. Олена Шворок, Роман Крунічки, Кіровоградщина, ТСН, 1+1.